Всім привіт друзі, як ви знаєте, польський уряд вже готується до нової хвилі біженців з України. Я про це розповідав у попередніх роликах. І саме тому хочу мати більш повний контроль над тими, хто вже перебуває у Польщі і хто ще тільки планує туди заїхати. І для цього хочуть внести кілька змін до закону від 12 березня про допомогу громадянам України у зв'язку зі збройним конфліктом. Так от у Польщі вже є готовий проект змін цього закону, який передбачає, що біженці з України повинні будуть. Обов'язково мати, по-перше, це номер песень, по-друге, це платити до 60 злотих за день за своє проживання у пунктах масового розміщення, і крім того, ЗУС матиме повну інформацію про заїзд і виїзд е, біженця, щоб уникати нецільової виплати грошової допомоги. Тому давайте пройдемо по всьому по порядку. Але перед початком цього я б хотів нагадати, що внизу в описі під відео ви знайдете посилання на групу Viber з роботою в Польщі. Вакансії постійно оновлюються, їх дуже багато, тому підписуйтесь та слідкуйте за всіми вакансіями. А ми починаємо. Поїхали. Так ось. Перше, це обов'язково потрібно мати песель. Так от проєкт Змін передбачає, що біженці з України будуть зобов'язані тепер отримувати номер песель. Наразі його вже мають, це 1,4 мільйона українців, які приїхали до Польщі з початку війни. І це, по суті, велика цифра. Однак, далеко не кожен біженець е, до цього часу ще його отримував, хотів отримувати. І тому, відповідно до нового проекту, біженець матиме. 30 днів, щоб подати заявку на отримання такого песель. По-друге, це полегшення перетину кордону. Так, от Міністерство внутрішніх справ та адміністрація Польщі також пропонує це запровадити рішення для полегшення перетину кордону біженцями з України. І даний проект передбачає поправку, згідно з якою довідка про тимчасовий захист даватиме право людині. Разом з його проїзними документами на багаторазовий перетин польського кордону без необхідня, без необхідності такої отримання додаткової візи. А також буде запроваджено це правову основу для видачі такої ж довідки для дитини біженців з України, яка народилася на території Польщі під час тимчасового захисту. Третє це ЗУС зможе контролювати виїзди біженців з Польщі. Так ось зміни до спецзакону також передбачають це важливу зміну, пов'язану з перевіркою права біженців з України на отримання допомоги. Це допомоги 500, це 300, це сімейний капітал, це опікунський капітал та дофінансування перебування дитини у Яслях, тобто програми, які орієнтовані на дітей. Також пропонована поправка передбачає, що не тільки прикордонна служба, а і ЗУС – та інші муніципальні установи отримають доступ до інформації про історію перетину кордону біженцями з України, зокрема їх дату кожного в'їзду та виїзду з Польщі. Так ось, за словами МВС, це робиться для того, щоб запобігти випадкам незаконного. Отримання допомоги, коли, наприклад, людина вже виїхала з Польщі, але ще отримує допомогу. Наразі вже були перевірки від ЗУС, і ЗУС вже скасував виплати для понад ніж 80 тисяч громадян України. Втрата таких виплат це результат цих же масових перевірок, які провели ЗУС на підставі даних прикордонної служби. І біженці з України, які виїхали з Польщі на термін більше ніж 30 днів, вони втратили право на отримання цих соціальних Допомог. Четверте, це оплата за проживання в масових пунктах. Так ось в цьому проєкті змін також прописано, що біженці з України будуть оплачувати проживання в місцях свого масового розміщення. І передбачається, що особи, які перебувають там, Терміном більше ніж 120 днів будуть покривати 50% від загальної вартості проживання, але це не більше ніж 40 злотих на один день. А хто перебуває довше ніж 80 днів, то покриватимуть 75%. Тобто це не більше ніж 60 злотих на день. Однак же цей обов'язок він не поширюватиметься на осіб, які, наприклад, через інвалідність, вік, важку життєву ситуацію, вагітність або необхідність догляду за дітьми не зможуть працювати та заробляти гроші на своє проживання. І п'яте, це компенсація за проживання дітей-сиріт. Це ще одна зміна, яка передбачає, що за проживання українських дітей, які перед евакуацією до Польщі перебували в прийомних сім'ях або в дитбудинках, а в Польщі вони отримали тимчасового опікуна, то їм буде виплачуватись компенсація у розмірі 40 злотих на день з можливістю підвищення цієї суми. Це в окремих випадках вирішує воєвода. Тобто, так само, як і у, в, у випадку, коли. Отримували прихисток біженці, отримували 40 злотих на добу. Тепер зможуть отримувати і ця категорія дітей. Ну що ж, друзі, отакі зміни нас чекають найближчим часом. Сподіваюсь, я розповів про це коротко, інформативно. Якщо є питання, задавайте їх у коментарях під цим відеороликом. А також хочу нагадати, що якщо у вас є питання або ви хочете поспілкуватись, то є група в Телеграмі, де ви можете це зробити. Посилання буде в описі під відео. Також є посилання на Ютуб канал з вивчення польської мови, а також безкоштовні перекази грошей з Європи в Україну. За моїм посиланням, ви, як завжди, отримуєте безкоштовні перекази абсолютно у всіх напрямках. Тому реєструйтеся вже зараз, а кошти переводьте пізніше, коли вам це буде необхідно. А на цьому в мене все. Дякую за перегляд і до зустрічі на наступних відео. Всім наразі.